Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку річ, як паста. Цікава річ. В 2020 році я теж познайомився, що це таке паста для годівлі корів. Цей вид кормів класний тим, якщо у вас є тваринництво, колеги. Якщо у вас є пізні посіви кукурудзи. Якщо у вас є недозріла кукурудза, тобто 50% тваринницьких господарств в Німеччині використовують пасту. Її поживність дуже класна, вища, ніж корнажа. Перетравність пасти складає там майже 95% від загалу. Тобто дуже класно, дуже класний продукт, тому що ви збираєте зерно, яке менше там 38% вологості, і перебиваєте це все за допомогою такого а-ля конкрекера, перебиваєте його дрібний-дрібний пил. Він класно укатується, питань немає. Він дуже поживний і взагалі збільшується відсоток жиру в молоці. Дуже цікава історія, колеги. Збирається кукурудза, може бути зелена. Іноді хтось і дивується, як це можна збирати зелену кукурудзу і що вони творять, колеги. Але це теж мені було дуже смішно, доки не привезли машини для переробки зерна в пасту. Так, вона енергозатратна, тому що вам треба зібрати зерно, привезти на тік. На таку у вас стоїть ця машина, яку ви завантажуєте це вологе зерно. Потім воно перебивається, вам треба висипати його в яму. І законсервувати. Тобто треба консервант а-ля як дуже схоже на корнаж, але не корнаж. Тобто це зерно перебите дійсно 100%, що воно корисне, тому що запах у нього класний, повірте. Трамбується воно теж дуже гарно і питань ніяких немає. У вас не будуть проблеми з сушкою, тобто сушити його теж не треба. Якщо у вас є тваринництво, це взагалі унікальна штука. Так, в роки, коли висока вартість зерна кукурудзи на ринку, то паста, напевне, буде невигідною. Хоча там треба прораховувати, яка продуктивність вашого стада. Але якщо в такі роки, як зараз, коли логістика з'їдає дуже багато, то використання і заготівля пасти, напевне, є непоганою альтернативою на майбутній період, колеги. Тобто для зоотехніків, напевно, це золотий корм, і вони теж просять, щоб його заготовляти. Головне, колеги, питання в економіці заготівлі пасти. Якщо вона у вас економічно прораховується, використовуйте пасту. В цьому році логістика дуже, дуже здорова по кукурудзі. Тобто використання пасти ми порахували, що воно буде доцільно. Ми плануємо там заготовити близько 2000 тонн. Тим паче, що в нас є пізні посіви кукурудзи, які ідеально підійдуть для виготовлення, для підготовки пасти. Так що, колеги, кому цікаво, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні!